тиждень з безпеки дорожнього руху успішно стартував флешмобом на Поштовому. На Артмайдані розкинулася імпровізована дорога. Про особливості швидкого реагування школярство розповіли ті, хто зазвичай приїздить на ДТП першими. Патрульні полісмени, надзвичайники, медики швидкої та активісти з Ліги майбутніх поліцейських. Ініціював акцію Донецький юридичний інститут. Для закладу тема аварії актуальна. Ініціативу вишу підтримало місто. Ми не могли залишити поза увагою таку видатну подію, як початок 5-го глобального тижня безпеки дорожнього руху, і вирішили організувати флешмоб під назвою «Безпечний рух у майбутнє». Планували привернути увагу до нагальних питань безпеки дорожнього руху. Встигнути й допомогти. Під таким гаслом приїздять на місце аварій медики швидкої. За словами фахівців, найбільше доводиться працювати з травмами. Тож біля локації медиків швидкої велелюддя. Майстер-клас зі швидкої медичної для усіх цікавих. Учень 60-ї школи Ярослав з особливостями першої медичної вже ознайомлений. Утім, повторити не завадить, розповідає школяр. Мені пропонували, я підійшов. Цікаво? Так. А чому цікаво? Ну, тому що... Это может быть в любой критической ситуации, это надо знать. Ежегодный показатель составляет 800 выездов на ДТП и порядка 900 пострадавших ежегодно. И не менее 30 человек, где действительно дорожно-транспортное происшествие заканчивается смертельным исходом. Часть этих 30 человек можно было бы несколько уменьшить, если бы вовремя оказывалась очевидцами непосредственная помощь. Найактивнішими учасниками флешмобу стали учні 74-ї школи. Євгенія Ободець – майбутня полісменка. Тож видовище від копів оцінила найбільше. Усіх учасників флешмобу на дорогах закликає пильнувати в два ока. Молодь – це майбутнє, а майбутнє повинно бути здоровим та безпечним. Ліга майбутніх поліцейських, Донецький юридичний інститут та всі, хто був присутній у цьому флешмобі, закликає бути вас уважними на дорогах. Безпечна поведінка на автошляхах та надання до лікарської допомоги, щоб доїхати вчасно, а головне – без жертв. Така головна мета травневої раптівки. Ірина Павленко, Валерія Косигіна. Цей день.